Щоб середньостатистичному росіянину не кидалося в очі його жалюгідне життя, російська влада та її ідеологічні помічники намагаються відволікати свій народ різними способами. То вигадками про велич РФ, яка не зрівняється з жодною іншою державою, то величу російського рубля, який набагато стабільніший за долар, то величу прутня, яким щодня грають 144 мільйони людей. Хоча ми знаємо, що цей прутень насправді крихітний. Але найбільше, чим змушують пишатися росіянчиків, це їхньою військовою міцю та непереможністю. Сама Русь создавалась воїнами, создавалась воєнними победами. Єдина проблема з військовою непереможністю Росії полягає у тому, що Росія дуже часто програвала війни. Росія програвала війни частіше, ніж українці зловживають словом «бавовна». Так, були так звані перемоги. Наприклад, перемогли Гітлера, перед цим разом з ним і розпочавши війну. І перемогли як? Ціною життів мільйонів людей, здебільшого на українській території і за повної підтримки західних союзників. Ще перемогли шведів під Полтавою і Наполеона. Всем привет! Сегодня готовим медовик. Росія і її минулі інкарнації вступали у війни настільки просто, як люди на підпитку на вечірці згоджуються на спонтанний секс. Як з війнами, так і з п'яним сексом не завжди все виходить ок. Тому сьогодні ми поговоримо про поганий секс Росії, який вона воліє не згадувати. Совсем просрал. Про найбільші та найболючіші військові поразки Росії ми поговорили з кандидатом історичних наук та співавтором ютуб-каналу «Історія без міфів» Владленом Мараєвим. Росія дуже часто в своїй історії зазнавала поразок. Вся військова історія Росії далеко не така переможна і звитяжна, як може здаватися. Росіяни вічно забувають про програш у Першій світовій, який розвалив Російську імперію, став поштовхом до створення Радянського Союзу. Ну знаєте, просто вивалилось з пам'яті всього-навсього світова війна. Хто її міг помітити взагалі? Ну світова війна, ну програли, перший млинець на нівець. Ще якогось там царя розстріляли, але цього вже ніхто не згадає. Росію розтрощили в Першій світовій війні і витерли її обличчям об асфальт світової історії. І цю правду росіяни чомусь приховують від самих себе. І програш у російсько-японській війні просто вивалюється з маленьких голівоньок росіян. У 1904-5 роках японці розгромили російський флот, а Російська імперія отримала масове повстання. Втім, історія катастрофічних поразок Росії почалася задовго до того, як вона стала імперією. Ще в 16 столітті непоодинокими були випадки, коли кримські татари захоплювали і спалювали Москву. Наприклад, в 1521 році і в 1571 році, коли цар Іван Грозний був змушений тікати з міста, залишивши його просто на призволяще. Місто було спалене, більшість мешканців його загинула або потрапила в полон і була забрана в Крим, де продана з невільничих ринків. Тому навіть такі були випадки, коли Крим брав Москву. А якщо вже говорити про трошки більш пізній час, то після того, як помер Іван Грозний, а потім його син Федір, почалася величезна криза на Московії, так звані смутні часи, династична криза, яка супроводжувалася і громадянською війною, і іноземними вторгненнями, в результаті чого Москву двічі брали уже війська Речі Посполитої. Москва 16-го сторіччя як акційний продукт у супермаркеті. Будь-хто міг її взяти. Найбільша поразка Московії 16-го сторіччя у Лівонській війні, коли московити хотіли захопити землі Лівонії. Це територія сучасних Латвії та Естонії. Але Річ Посполита та шведи розбили військо Москви, і Московія змушена була відмовитись від своїх амбіцій щодо Лівонії, а також від деяких своїх територій. І це була перша війна, у якій на боці Польщі у складі Речі Посполитої билося українське козацтво. Козаки насипали московитам з 1568 року. Протягом 17 століття Московія, принаймні першої половини, залишалася досить слабкою державою. Спроби відновити свою могутність не вдавалися. Яскравий приклад – Смоленська війна 1632-34 років, коли московити спробували відбити Смоленщину і Чернігово-Сіверщину, але зазнали настільки
катастрофічної поразки, що військо московитів, яке взяло в облогу Смоленськ, врешті саме потрапило в оточення і було змушене капітулювати. В 1660-му московити зазнали поразки на правобережжі України, на сході Волині. Це так звана Чуднівська кампанія, коли козаки і поляки, а також кримські татари разом розгромили московське військо. Московський воєначальник Шереметєв потрапив в полон до кримських татар. А потім в 1670-х ще одна спроба московитів закріпитись на правобережжі теж зазнала невдачі, оскільки вони були розбиті уже турками-османами. Остання розгромно програна війна Московії російсько-турецька у 1710-1713 роках. Османська імперія, заручившись підтримкою українських козаків під проводом Пилипа Орлика, напала на Московське царство, щоб встановити свій контроль у регіоні. Московія програла і змушена була повернути Туреччині Азов, продати всі свої кораблі на морі та взагалі втратити вихід до Азовського моря і нещодавно збудованого там флоту. Це знаменитий Прутський похід, внаслідок якого і московська армія теж потрапила в оточення, і тільки внаслідок домовленостей їм вдалося вийти з цього оточення, відступити, втратити всі свої первісні перемоги цього походу і зазнати дуже серйозної поразки. Хоча оці війни з османами на півдні, вони тривали дуже довго, близько 200 років постійно велася війна за те, що Росія намагалася врешті-решт не просто загарбати все узбережжя Чорного, Азовського морів північне, але і навіть вийти до самого Константинополя, нинішнього Стамбула, тому що це була ідея фікс – відбити у османів другий Рим. Наступного разу російський флот почувався не дуже добре під час російсько-шведської війни 1788-1790 років. Це та шведська війна, про яку у Росії, на відміну від Полтавської битви, не надто люблять згадувати, бо потім складно пишатися військовою міцю та непереможністю. Але ця поразка про те, що вони точно могли повторити. В 1790 році шведи здобули дуже яскраву перемогу на морі над російським Балтійським флотом. Перемога при Роченсалмі. Це нинішня Фінляндія, узбережжя Фінляндії. Російський флот був фактично знищений. Вони втратили понад 60 кораблів. І за різними даними від 5 до 10 тисяч особового складу на цих кораблях. І от що цікаво, ця морська поразка, вона в Російській імперії фактично була такою темою, яку намагалися взагалі ніколи не згадувати. Про неї не писали в енциклопедіях, не писали в довідниках. Її намагалися перебити якимись історіями успіхів, наприклад, суворовським взяттям Ізмаїла у турків, в тому ж 1790 році. Так, руський воєнний корабль любив ходити нахуй ще задовго до 2022 року. Таке відбулося і під час Кримської війни 1853-1856 років, коли Росія втратила не тільки кораблі, але і цілий Чорноморський флот. В морях затонуло так багато російських кораблів, що з них міг би утворитися окремий материк, на який можна було б відправити росіян жити. У ході Кримської війни народився міф про героїчне місто Севастополь, яке тримало довгу оборону від Османської імперії та союзників, хоча насправді героїчно вигрібало. У результаті росіяни програли і змушені були вдатися до страшного – впровадження реформ на своїх територіях та скасування кріпацтва. Кримська війна 1853-56 років – це приклад того, як Російська імперія, напавши на слабку на той час імперію Османську, не змогла прорахувати те, що на боці Османської імперії виступить європейська коаліція найпотужніших держав того часу, а саме Великої Британії та Франції. І в результаті спільними зусиллями союзників Російська імперія зазнала дуже принизливої поразки. В тому числі було втрачено Севастополь, головну базу Чорноморського флоту, хоча він залишився за підсумками війни за Росією, однак Росії заборонили мати
військовий флот на Чорному морі. А взагалі частину також було і територій втрачено, наприклад, південь Бессарабії, це зараз частина Одеської області України. Теж повернулася вона на певний час до Османської імперії. Так само, як і острів Зміїний теж на деякий час. Росія намагалася завжди цю поразку в Кримській війні подати як надзвичайно героїчний акт. Але завжди Росія намагалася приховати той факт, що насправді більшість із тих людей, які обороняли Севастополь, героїчно обороняли Севастополь, це були виходці з України. Росіяни люблять переоцінювати свої сили та нападати на держави, які нібито мають швидко здатися та з люб'язністю віддати свої території та всенародну любов. З такою думкою Російська імперія напала на Японію у 1905 році. Це мала бути маленька побідоносна війна для підняття духа населення і трохи для розширення території Російської імперії. Але все, що вони у ході цієї війни змогли розширити, це кладовища на своїх землях. Хоча кого ми обманюємо, які кладовища? Збільшити кількість корму для риб у Жовтому морі. В царській Росії панували абсолютно такі ура-патріотичні, шапкозакидницькі настрої, що, мовляв, мирний договір будемо підписувати тільки в Токіо, ми цих японців розіб'ємо на раз-два. Є свідчення, що сам імператор Ніколай II презирливо називав японців макаками. В результаті виявилося, що ніяка це не відстала азійська нація. За попередні півстоліття Японія здійснила колосальний ривок вперед, побудувала дуже високорозвинену, ефективну країну із надзвичайно потужною армією, причому надзвичайно патріотично налаштованою, навіть налаштованою битися фанатично, і з дуже серйозним, сильним флотом, будувати який Японії допомагала в першу чергу Велика Британія. Цей фірмовий почерк Росії – вважати усі держави, окрім своєї, якимсь відсталим та нерозвиненим послідом, а потім боляче вигрібати від цих відсталих та нерозвинених держав. Російсько-японська війна у чергове довела, що у російського командування геть немає стратегічного мислення, як і будь-якого іншого виду мислення, а лише думки про квіти, з якими зустрічатимуть російських солдатів. В Росії була типова проблема. Дуже розтягнуті комунікації, на Далекий Схід було важко і довго дістатися, корупція тотальна в країні, яка просто-напросто проїдала військові бюджети, слабка підготовка військових, так само моряків, неможливість тримати великий флот на Далекому Сході, тому що не було для цього спеціально облаштованих баз, була база Порт-Артур, яку вони орендували в Китаю, але японці взяли Порт-Артур в облогу і захопили. Тим часом аж з Балтії відправили на допомогу Порт-Артуру іншу ескадру. Поки вона туди дійшла, вона йшла 7 місяців, Порт-Артуру вже здали. Ескадра намагалася прорватися у Владивосток, єдиний порт тепер Росії на Далекому Сході, і була повністю розгромлена в Цусімській протоці. Руський воєнний корабль, ти знову це зробив? Із 38 російських кораблів до Владивостока дійшли тільки 3. Причому загинули всі найбільші, найсучасніші, найпотужніші броненосці з цієї ескадри. А в результаті Росія була змушена підписати мир на невигідних умовах, втратити частину острова Сахалін, втратити, звісно, Порт-Артур, і фактично це означало серйозний удар по її амбіціям на Далекому Сході. А Японія перетворилася на одну з світових держав. Подібний самовпевнений напад Росія здійснила на Фінляндію вже у часи СРСР у 1939 році. Це був сценарій, за яким зараз Росія хотіла окупувати Україну. 30 листопада 1939 року вводяться війська в Фінляндію і одразу створюється альтернативний фінський уряд, повністю підконтрольний Кремлю, який заявляє про те, що фінський уряд скинуто, тепер є новий уряд, проголошують Фінляндію демократичною республікою і закликає цей новий, фейковий фінський уряд, закликає фінів повстати проти своєї влади, скинути ненависних буржуїв
і радісно вітати прихід Червоної армії. Тільки виявилося, що жодної підтримки народу цей уряд не має, і просування Червоної армії дійсно натикнулося на активний спротив фінів. При тому, що армія Фінляндії була набагато менша, набагато слабша, а добре всім відома лінія Маннергейма, вона була не настільки вже потужна. Але оця активна оборона, методи партизанської війни, плюс природно-кліматичні умови, тобто зима, коли температура подекуди опускалася до мінус 30, мінус 40 градусів, загальний низький рівень підготовки радянських військовослужбовців і неготовність діяти в таких умовах призвели до шалених втрат. Втрати Радянського Союзу там десь 200-400 тисяч людей вбитими, пораненими, обмороженими, хворими, полоненими, всіми разом. Хоча тоді і вдалося окупувати близько 10% території, Союз все одно не досягнув своїх поставлених цілей і не окупував Фінляндію повністю. Це невдала для СРСР війна, можливо, переконала Гітлера, що можна нападати на Союз, адже його армія не така потужна і боєздатна, як це презентувалося. Це як з дікпіком. На фотці норма, в житті таке собі. 30 ноября солдаты 18-й стрелковой дивизии пошли в путь, который для многих из них стал последним. Радянсько-фінська війна була не єдиною, де одним із противників росіян був холод. Він так само заважав під час спроб захоплення Московським царством та Російською імперією корінних народів та земель далекої півночі у 17-18 сторіччі. Під час цих військових операцій російські солдати постійно вигрібали від морозу та снігу, а також від спротиву корінних народів. Ще трохи і росіяни почали б вигрібати від сніговиків. Вот именно такие люди, действующие на свой страх и риски, покоряли эти края в 17 веке. Це можна прослідкувати на прикладі захоплення росіянами Чукотки, яке не вдавалося здійснити військовим шляхом, при тому, що це була довготривала війна, де чукотські луки-стріли успішно протистояли російським мушкетам і гарматам. Підкорити Чукотку росіяни змогли лише торговельно-економічною експансією та горілкою. Те, чим росіяни користуються і донині. Завоювати народи півночі було дуже важко, оскільки справді колосальні території, густота населення мінімальна, контролювати їх практично нереально. Тому намагалися діяти економічними чинниками, встановити якесь оподаткування або займатися з нею торгівлею, намагаючись побудувати її таким чином, в такий спосіб, щоб отримувати якомога більше вигоди від того. А в підсумку потім, особливо вже в 20 столітті, в радянські часи, поширився такий процес, як фактично алкоголізація народів півночі. І в результаті того, що дуже часто така торгівля велася обмінним методом на алкогольні напої, скажімо, місцеві народи продають якісь там шкіри польованих тварин, хутро, то за це взамін їм, наприклад, горілку. Для ведення алкогольної війни у Росії завжди буде достатня кількість зброї. Але це єдиний випадок, коли горілка могла забезпечити перемогу. А в багатьох інших випадках, де її не можна було використовувати, росіяни чомусь програвали. Я всем нашим врагам просто хочу сказать, особенно с Запада и так далее, изучайте историю. Россия не проигрывала никогда и никому. Це лише окремі війни, де Росія була розбита та знищена. Війни, про які росіяни воліють згадувати, бо набагато приємніше жити у бульбашці міфу про непереможність. Над ним московити працювали наполегливіше та серйозніше, ніж протягом сторіч над своєю боєздатністю та забезпеченням армії. Культ російської армії, російського офіцерства, великих збройних перемог, він існував завжди, принаймні десь із 18 століття, коли на державному рівні почалося прославляння успіхів російської зброї. Це вже відбувалось при Петрі І, наприклад, коли в 1709-му вони здобули перемогу в Полтавській битві, то через півроку після того був урочистий в'їзд армії в Москву, військовий парад, там такі величезні святкування. Все це на звеличення цієї перемоги було спрямовано. Далі багато при Катерині II відбувалося подібного, а потім при наступних імператорах дедалі більше. У
військових поразках Росії є хороше не тільки у тому, що вони ставалися, але й у тому, що вони підштовхували імперії до розпадів. Численні війни виснажували економіку, деморалізували населення, призводили до переворотів та революцій. Імперії вважають, що деструктивні процеси всередині можна вирішити подальшою експансією. Але, як показує історія, це зазвичай не працює. Чим більше імперія завоювала, тим складніше все це контролювати. І обов'язково настає якийсь такий переломний момент, коли далі вона просто вже не здатна завойовувати. А народи, які вже завойовані, починають дедалі активніше боротися за своє визволення. І в підсумку імперія розвалюється. Звісно, на це накладаються економічні фактори, політичні, можуть накластись зовнішні фактори, скажімо, як Велика війна на кшталт Першої світової. Але, як правило, внутрішні чинники завжди є найголовнішими. І тому така держава, як сучасна Росія, вона, попри свою нібито могутність і монолітність, насправді є колосом на глиняних ногах. Оскільки там дуже багато народів, які були поневолені, але які зберегли свою ідентичність. Ну, наприклад, татари в Татарстані. Більше того, деякі з них мають свої політичні органи управління. Той же Татарстан має фактично всі ознаки державності. Йому не потрібно буде створювати з нуля. Сучасна Росія змогла проіснувати без воєн ніскільки. У 1991-му росіяни брали участь у громадянській війні у Грузії, вводили війська в Абхазію, згодом було Придністров'я, дві чеченські війни, війна у Дагестані, вторгнення у Грузію, участь у війні у Сирії, ну і, звісно, російсько-українська війна. Така от форма існування Росії лише у нескінченній війні, яка згодом і руйнує державу. Тому нам цілком може випасти шанс побачити повалення нинішньої Росії, яке, можливо, почнеться з Татарстану, бажано зі Свиногор'я Елабужського району. Чи може з іншого регіону? Пишіть свої варіанти того, звідки почне розвалюватися Росія, у коментарях. Також ставте лайки, якщо вважаєте, що коли росіяни так люблять воювати, хай розпадуться і воюють одне з одним за закритими дверима, як хочуть.